Служба безпеки нейтралізувала російську агентурну групу, яка збирала розвіддані щодо оборони причорноморських районів. У ході спецоперації в Миколаївській області затримано трьох глибоко законспірованих ворожих агентів. Вони розвідували бойові позиції, а також переміщення підрозділів ЗСУ і геолокацію стратегічних об'єктів критичної інфраструктури у регіоні. Для маскування злочинних дій зловмисники залучали своїх близьких родичів та інших місцевих жителів як інформаторів. Отримані відомості учасники групи передавали своєму російському куратору у вигляді текстових повідомлень і фотоматеріалів з координатами. Для цього використовували заздалегідь відпрацьовані анонімні телеграм-канали. Встановлено, що агентурна мережа була сформована представниками спецслужб РФ для проведення розвідувально-підривної діяльності. Крім збору розвідданих, зловмисники агітували людей підтримати окупантів і виправдовували їх злочини. Таким чином вони намагались розхитати обстановку в регіоні та розширити коло своїх спільників. Під час обшуків за місцями перебування російських агентів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами незаконних дій. Наразі затриманим повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 114.2 – поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України, частина 2 статті 111 – це державна зрада, а також частина 3 статті 436.2 – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до діяльності ворожої агентури.